Керівник відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції області Сергій Коханюк інструктує 6 екіпажів, які готуються виїхати в місто. Їхнє завдання – супроводжувати спецтранспорт, що їздитиме вулицями Рівного з увімкненим сигналом та проблисковими маячками. Водії іноді нівелюють правилами дорожнього руху, нехтують їх дотримання та зводиться все до ненадання переваги в русі, в подальшому спізнення даних автомобілів або недоставлення вчасно до медичних закладів тих самих хворих, які не потребують термінової евакуації. Така акція спрямована в першу чергу на забезпечення правопорядку в країні. Тож водіїв, які не пропускатимуть цю пожежну автівку, планують зупиняти. Штраф за правопорушення складає 510 гривень, пояснює Сергій Коханюк. Знімальна група їде з пожежниками від вулиці Полуботка до Луцького кільця та назад. Позаду дві патрульних автівки. Помічаємо, що переважна більшість керманичів звертають увагу на сигнал та дають дорогу. Але є винятки. Зупиняємо сині Міцубісі. ВК-6454 Андрій Микола не надає переваги в русі. Сині Міцубісі. Найчастіше пожежні автівки не пропускають в центральній частині міста, розповідає пожежник Тарас Блащук. Причинами насамперед він називає гучну музику в салоні, звичку розмовляти по телефону за кермом та неуважність водіїв. Це зазвичай вулиця Соборна, вулиця Міцкевича, Петлюри. Так як в місті дуже багато автомобілів, їх немає де паркувати, і водії залишають на проїжджій частині автомобілі, і це ускладнює рух. Зазвичай це випадки поодинокі. Ось, наприклад, недавно виїжджали на виклик, не надали на перехресті перевагу русі у зв'язку з тим, що водійка їхала за кермом і розмовляла по телефону, і, тобто, вона вчасно не встигла зреагувати. Пан Іван завадив руху пожежних на розі Міцкевича та князя Володимира, вважають патрульні. Водій з ними згоден. Пояснює, їхав робочою автівкою, в якій досить гучно. Пізно побачив. Дуже голосно мотор робить, і я не зміг побачити. Не бачили, просто не чули, так? Так. Тобто розумієте, що все-таки порушення допустили? Згідні? Так, да, згідні. Загалом за півтори години зупинили 6 водіїв, підбиває підсумки акції Сергій Коханюк. Лише один з них зміг пояснити свою поведінку патрульним, решту оштрафували. Серед цих водіїв проведена роз'яснена робота, доведено їм причини та обставини, які на що вплине їхнє невиконання правил дорожнього руху. Більшість водіїв згідні з правопорушенням, зобов'язуються більш такого не робити, по розмовах з ними, яка що пооплачують дані штраф. За інформацією речниці патрульної поліції області Оксани Юрченко, захід триватиме у Рівному та інших містах України щонайменше протягом 2 тижнів. Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.